Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Петро Порошенко продовжує свій марафон зашкварів. Колишній президент досі думає, що він чинний глава держави. Такий безглуздий і плоский піар під час війни дістав вже абсолютно всіх в Україні. Але кожного разу Петро Олексійович вигадує щось нове і ще більш сюрреалістичне. На цей раз Порошенко приїхав роздавати під камеру пересувні авторемонтні майстерні для ЗСУ. Здавалось би, що це хороше діло, але навіть тут Порошенко почав перегравати і створювати, як він вважає, круту картинку. Шоу почалось, коли хтось із помічників дав Порошенку в руки здоровезний ключ. Сивочолий вирішив пограти на публіку і розмахувати ним, перекидаючи з руки в руку. В соцмережах відмітили, що це вже не вперше. До цього Порошенко хизувався здоровенною кувалдою, немов беручи приклад з ватажка російських терористів з Вагнера Євгена Пригожина. Поведінка екс-президента обурила безліч людей. Так зі справедливою критикою до Петра Порошенка звернувся відомий український журналіст Роман Скрипін. Петро Олексійовичу, ви маєте зрозуміти, вас більше ніхто не обере. Ви не будете сьомим президентом України, не будете сивочолим гетьманом чи криголамом. Ви вже обгадили себе. Як це до вас інакше донести? Тому що треба бути щирими не таким лицемірним покидьком, як ви. Ви вже дістали просто. На цьому Скрипін не зупинився. Апелюватиму до елементарної логіки, бо все, що я зараз читаю в коментарях, під кожним своїм постом від прихильників Порошенка, а вас не бентежить, що ваш кумир в побуті російськомовний? Не треба тоді було Порошенкові виряджати всю родину у вишиванки і, закочуючи очі, вітати з релігійними святами, бо у вас релігія 0,0%. Судячи з поведінки, це віра в гроші і все. При цьому Скрипін наголосив, наші політики ще не зрозуміли. Не варто перекладати власні промахи на когось. Рейтинг ваш, Петро Порошенко, котиться у відоме місце не через те, що у вас багато ворогів і вам вставляють палки в колеса, а тому, що ви не зробили висновків з попередніх всіх подій. Винні ви самі у своїх промахах. Ви їх культивували. Ви їх плекали? Ви призначили генпрокурором Луценка всупереч закону, ухваливши спеціальний закон. А от закони Конституції стосовно воєнного стану ви чомусь вирішили не виконувати. Ви своїми мантрами і фальшивістю дістали всіх, резюмував журналіст. Відзначається, що попри те, що Порошенко давно не при владі, а в країні йде війна, він все одно примудряється потрапляти в гучні скандали. Останній з них і чи не найбільш ганебний. Ситуація з БТР «Спартан», який благодійний фонд «Політика» вже закупив, але чомусь все ще не спрямував на потреби українського війська. Окрім того, ніхто не забув свідчення кума Путіна Віктора Медведчука проти Порошенка. За словами одного з колишніх очільників забороненої партії ОПЗЖ, Порошенко брав безпосередню участь в схемі виведення з державної власності частини магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок» на користь РФ для прокачування через нього дизелю. Як стверджував Медведчук, лідер Євросолідарності, а на момент дії схеми голова держави, звернувся до нього з проханням сконтактувати з керівництвом РФ і забезпечив прийняття необхідних рішень в усіх інстанціях. Медведчук заявляв, що питаннями трубопроводу він займався на прохання екс-президента. За рік роботи трубопровід заробив для його власників вдвічі більше коштів, ніж було вкладено в його викуп – до 42 мільйонів доларів США. А з травня 2019 року, тобто після припинення повноважень Порошенка, прокачка дизелю через магістраль припинилася, йдеться в матеріалах Служби безпеки. Отже, напрошується висновок, що такою показовою допомогою для ЗСУ Порошенко хоче просто замилити очі своїм виборцям, аби ті забули його зв'язки з Медведчуком, корупційні скандали його оточення та торгівлю з РФ під час його президентства. Більшості українців відкрились очі ще в 2019 році, коли на виборах Порошенко зазнав розгромної поразки. А після останніх зашкварів Петро Олексійович ризикує взагалі не потрапити в Раду на наступних виборах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.